Старий Чернівський цвинтар на Старобілоуській. На одній з центральних алей – поховання з тризубом. В радянські роки сюди не навідувались родичі, а час поволі псував надгробок. Аж поки могилою не зацікавились місцеві активісти. Їх увагу привернув незвичайний надпис – «Щирий син України». Це було 32 роки тому. На Старобілоуській 25 була моя робота. І під час обідньої перерви, випадково чисто, через дорогу перейшов, кладовище, цікаво. І що мене вразило, це всі ці могили, їх тут тисяча, менше можливо, жодної, не єдиної написи на могилі не було українською мовою. І тільки на одній, майже на центральній алеї, я побачив досить таки незвичний, а це був 1986 рік, десь літо, чи серпень, чи липень. Досить таки незвичний для радянського часу напис. Згодом дослідники встановили, 18-річний Микола Лебідь, що тут покоїться, був однією з перших жертв більшовицької агресії в Чернігові. В Чернігівському обласному архіві збереглися документи, що свідчать. Микола Лебідь народився 4 грудня 1899 року в сім'ї козака, хрещений 12 грудня у Чернігівській Вознесенській церкві. Його батьки походили з села Веркіївка Ніжинського повіту Чернігівської губернії. У Веркіївці народилися і двоє старших дітей – Ананій та Юлія. Невдовзі подружжя переїхало до Чернігова, де батько Миколи працював з Михайлом Коцюбинським в оціночно-статистичному бюро Чернігівського губернського земства. Історію родини Лебедів за архівними документами дослідила Тамара Андрійчук. У 1935 році старший брат Миколи Ананій розповідав під час допиту. Отець мой принадлежал к тем украинофилам, которые верили только в украинское движение. В Октябрьській революції отець видів крах українського движення. З допиту також дізнаємося, що у сім'ї Миколи панувала атмосфера українофільства та преклоніння перед всім українським. Діти Лебедів росли під впливом родини Коцюбинських. У помешканні письменника часто влаштовували дитячі вечори. Це, до речі, ще раз говорить про те, як Михайло Коцюбинський, і оця вся когорта українських патріотів, вона готувала українську революцію і повстання української держави. Тобто такого ж не буває, що так раптом щось з'явилось з нічого. Після переїзду в Чернігів батько Миколи став активним членом національно-культурного життя міста. Дмитро Клементьович Лебідь активно включився в українську революцію, бо, до речі, до цього часу він був активним членом просвіти, брав участь у виступах різноманітних гуртків. А коли вже почалася революція, то він став активно виступати на мітингах різних громадських організацій, зокрема, був одним з організаторів видавництва «Сіверянська думка». Розуміння нагальної потреби в українських книзі спонукало Дмитра Лебідя в достатньо скрутний час. Економічна руїна, паперова криза, не тільки на паях оці 50 карбованців до видавництва, увійти до складу видавничого товару, але й власним коштом в 1918 році видрукувати російсько-український словник з додатком урядових паперів та книгу «Театр на селі. Практичний порадник аматорським гурткам». В той час, коли в Україні розпочалася національно-визвольна боротьба, Микола вчився у чоловічій гімназії. Та раптом 30 січня 1918 року юнака знайшли на вулиці з простреленою головою. Згодом на підставі дати смерті деякі чернігівці припустили, що Микола Лебідь був учасником легендарного бою під Крутами. Бою під Крутами брали участь і загони Чернігівського вільного козацтва, зокрема, туди поїхав загін вільних козаків під командуванням штабс-поручника Корейши, який складався з 60 чи 80 вояків. За однією з версій, що ж трапило з Миколою Лебедєм, бо, як відомо, його знайшли на вулицях міста більшовики з пораненням голову, що стало причиною запалення мозку і потім його смерті.
Так от, за однією з версій, він отримав поранення бою під Крутами, побратими його сюди привезли, і тут уже його знайшли більшовики. Наразі документів, які б могли спростувати цю теорію, немає, адже списки чернігівців, що брали участь у битві, зникли. Аверклі Гончаренко написав так званий літівний, тобто попередній звіт Сівну Петлюрі, який тоді очолював якраз гайдамацький кіш Слобідської України. І ввечері, пізно ввечері, якраз під Києвом, вони зустрілися і Гончаренко передав цей звіт. Цього документа нема. Тож дослідники схиляються до іншої версії смерті юнака на підставі запису в метричній книзі Вознесенської церкви. За іншою версією, він йшов по місту, можливо, за ним трапилася якась, він зустрів більшовиків, можливо, перепалка, і вони вже його поранили в голову. Бо за свідченням його родичів, коли родичі повідомили про це, вони прибігли у відділ міліції, а це, речі, це теперішня прокуратура, саме там у той час був відділ поліції, яка пізніше стала міліцією. У кабінеті слідчого висіла картуз Миколи Лебедя. Похорон 18-річного Миколи Лебедя став резонансною подією. Про нього навіть написали в Чернігівській земській газеті. Настільки резонансним було це вбивство, що ви розумієте, що не про кожні похорони пише преса. Це вразило весь Чернігів, тому що Чернігів тоді ще не звик до смертей, не звик до таких наглих розстрілів і так далі. Це пізніше це стане таким майже буденністю, а тоді це було справжнє, його похорони перетворилися в справжню маніфестацію. На похороні з'явилася маса людей. Як пишуть в місцевій газеті Чернігівській, витягли міські хоругви, тобто символи міста. Це український патріот, про це всі знали, що він був за Україну і так далі. Значить, відспівав його церковник російської церкви, ректор духовної академії. Як би ми не крутили, він загинув від більшовицької кулі. Решта членів родини Лебедів, на жаль, згодом повторили сумну долю Миколи. Його батька більшовики заарештували у 1929 році по справі спілки визволення України та вислали у місто Львов, де він згодом і помер на 57-му році життя. Його брат Ананій, відомий коцюбинськознавець та викладач літератури, був розстріляний на Соловках у 1937 році. Мати жила з дочкою Юлією і померла в 47-му. Чоловіка Юлії також вислали за межі України. Відомо, що в них була дочка. Проте у документі за 1956-й в графі «Сімейний стан» Юлія вже зазначає «самотня». Тож, скоріш за все, з її смертю історія родини Лебедів обірвалася. Нині могилою Миколи Лебедя опікуються активісти. Трохи відреставрували цю могилу. Оця плита вже була додавлена, цей фундамент. Хрест тоді був збитий, поставлений хрест і тризуб. І так ця могила стала символом, ну я би сказав, передачі від одного покоління до іншого покоління. Це єдина могила тих борців за волю України, яка дійшла до нашого часу. І, можливо, найперша могила, на якій написаний напис на камені українською мовою. З середини 2000-х поховання капітально відремонтували місцеві націоналісти. Вшанувати пам'ять молодого патріота України тут збираються на день народження Степана Бандери та на День Героїв Крут. І хочуть, аби пам'ять про тих, кого намагалися стерти зі сторінок історії, не вмирала.